Першою втратою серед українських тенісистів в основній сітці Australian Open став Ілля Марченко. Він пробився до головних змагань через кваліфікацію, однак вже в першому колі вийшов на одного з фаворитів – Мілоша Раоніча. Втім, поразку Марченка від 8-го сіяного канадця не можна назвати безвольною. Двічі 6-7 та 3-6. Натомість Еліна Світоліна подолала перше коло, впевнено перемігши Юлію Путянцеву з Казахстану 6-3 та 7-5. Цими хвилинами грають решта наших тенісистів – Сергій Стаховський, Олександр Долгополов та Леся Цуренко. А головні фаворити дебютного гранд-слему року переважно без труднощів здолали перше коло. За три швидких сети не помітив на корті росіянина Михайла Южного Рафаель Надаль 6-3 та двічі 6-2. Другий сіяний Роджер Федерер також стартував з перемоги в трьох сетах. Щоправда, після 6-4 та 6-2 у перших партіях в завершальному сеті тайванцю Лу Юнгсуну вдалося виграти в іменитого швейцарця одразу 5 геймів, але не більше. 7-5 за Федерером. Також з представників топ-десятки до другого кола Australian Open вийшли Енді Маррей, Томаш Бердих, Стен Ваврінка та Кей Нісікорі.